Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Батьки Ісуса ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули дні і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його... Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розмові й відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у серці своїм. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей. Слово Господнє! Слава Тобі, Христе! Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави! Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави! Слава Ісусу Христу і Пресвята Діва Марія, її обручник і опікун Ісуса Христа, святий Йосиф. Навіки слава. Я давно у вас уже був, хіба пару років, як був на коляді, так? Будемо співати колядки, сніг випав. Я вчора був теж у парафії одної, кажуть: «Ой, чо, то може давайте будемо співати по-новому колядки в Великому пості?» Я говорю: «Я не проти, сніг випав, чому не поспівати? Але будемо ліпше співати: «Ктуре за нас терпів рани, Єзу Христе, змілуйся над нами, і ти, ктура сполутерпяла». Що то вже з пам'яті вашої не то діється? Дорогі брати і сестри, дорогі священники, пресвятні отці, а в особливий спосіб лицарі клумба. Я кланяюсь вам. Бачите, коли чоловіки кажуть, святий Августин сказав: «Як Бог є на першому місці, то все на своєму місці. Як чоловік є вдома на першому місці, то й жінка буде на другому. А як чоловік не буде на першому, то звісно, жінка буде на першому. Що робить? Оце так, я коли бачу, що чоловік є на першому місці, то видно, родина, сім'я є на своєму місці. Це дуже важливо сьогодні. Сьогодні, коли ми з вами святкуємо урочистість святого Йосифа, обручника Пресвятої Діви Марії, опікуна Ісуса Христа, покровителя наших родин, а в особливий спосіб той, який в різних наших ситуаціях завжди вставляється за нас. Можна якраз прийшла на думку така в Дахау, коли німці забрали священників, там було більше 1800 хіба їх, вони там сиділи всі. І коли вже так підходило до кінця війни, вони відчували, що їх всіх
знищать тут цьому Дахау, цьому обозі концентраційному, і вони хіба не вернуться. Що вони постановили? Вони всі постановили молитись до святого Йосипа. Новини від всі молитви відправляли. В особливий спосіб звернулись до нього, бо відчували, що смерть зближається. І так, не з того, не з цього, бо було постановлено, що повинно лагер знищити все, щоб не залишилось сліда, стерти з земля зерті, щоб потім покоління не говорило, що там був такий лагер. Сліди замести, грішні сліди потрібно замести. Так, як сьогодні бачимо, замітають, нароблять гріхів, і потім замітають сліди, щоб ніхто не знав. І правда виходить не раз через 100 років, вона все рівно виходить, бо правда, вона є правда, її ніколи не можна знищити. І що характерно, коли так постомолилися, то альянські війська якось так в невеличкий спосіб здобули Дахау, там була невелика група їх. Німців було, кажуть, в 6 разів більше. І що характерно, піддались. І коли вони здобули це Дахау, то керівник цього загону війська сказав, до всіх звернувся священників, стаємо на коліна, складаємо руки і молимося до Господа Бога. Американець то був. Всі там, які були в цьому лагері, стали на коліна і почали молитись Богу і дякувати. Що постановили після того? В 48-му році, коли всі повертали додому, повернулись, що щороку будуть їхати на святого Йосипа в сантуаріум в Каліш, є такий сантуаріум святого Йосипа, і там щороку будуть дякувати Богу за те, що Бог їм подарував життя. І щороку, зараз 19 березня, є таке сантуаріум Каліське, це десь між Вроцлавом хіба, там за Вроцлавом трошечки є сантуаріум. І завжди туди в цьому дні з'їжджаються з цілої Польщі або ж за границі чоловіки, священники і так далі, хочуть дякувати Богові за те, що вони залишились живі. Це є приклад для того, що ми змогли з вами, що яку велику роль відіграє святий Йосип в нашому житті. Може, ми мало прикладаємо якось до цього значення. І дивіться, Ян Павел ІІ, папа римський, коли ще був хлопчиком, теж таку історію сказав, що батько його відкрив ксьонжечку, молитовник, і пальцем показав йому літанію до святого Йосипа. Оцю літанію, каже, відмовляй, синку. І дивіться, він уже будучи папіжем, всім постійно відмовляв літанню до святого Йосипа. Чому я про це говорю? Сьогодні, коли не раз буває з віжмуванням, чи дітей питає, яку молитву відмовляє, яка молитва тобі твоя найулюбніша? Ви знаєте, діти не можуть сказати. Ну, отче наш, ясно, це здоровець і так далі. А до якого святого маєш набожність? Хотів би до нього просити, випростив його ласки Бога. То мало хто може сказати. А святих є в нашому, розпочинаючи от Домініка Савіо, 15-річний хлопчик, який став святим, і кінчаючи не раз старшими, які в різний спосіб на цій дорозі здобули святість. Тому що Бог є святий і на всіх кличе до святості. Це наша дорога. Іншої дороги нам немає. Я би, питаюсь не раз, чи хочеш бути святим? І дивися так трошечки, деякі, да, хочу бути святим. Дорога до святості нелегка. Ця дорога вимоги, ця дорога від себе потрібно вимагати. Так не може легко бути. Дивіться, оця Піо запитала, коли ще одна жінка прийшла до його і каже, отче, я хочу бути святою. А він каже, дуже добре, ну це дорога псяча. Та, на неї треба терпіти. Знаємо отець Піо, скільки він витерпів, правда, і від своїх, і від чужих, і дьявол скільки його атакував. Але це Бог, якщо вибирає людину до якоїсь місії, то він дає їй ласку Божу, благодать Божу. І Бог, який вибирає чи чоловіка, чи жінку, неважно, когось вибирає до священника, когось вибирає там на єпіскопа, на кардинала, на папу римського і так далі, когось вибирає батько і дає ласку матір'ю, чи будь-яким президентом, прем'єром, Бог дає ласку. І якщо людина співпрацює з цією ласкою Божою, її праця, її все спонукається благословінням. Бог її благословить на цій дорозі. І тоді ця держава,
і ця родина, і все буде розвиватися, тому що Бог буде благословити. Ця родина буде постійно звертатись до святого Йосифа і просити, і молити його заступництва. І Йосиф буде оберігати, охороняти. Тільки потрібно це звертатись до його. І як святий Годин дуже добре сказав, величие людини заключається в тому, що вона думає. А кажуть, велич людини в костілі мірається Богом. Наскільки людина відкрита на Господа Бога, наскільки вона працює з благодаттю і ласкою Божою, настільки вона буде мати цього благословіння Божого. Декілька може, ну, кажемо, що він нам дуже добре є прикладом праці. Це теж правда. Сьогодні люди хочуть так, мати, але не дуже працювати. Праця – це теж благословіння. І свого роду ця праця, вона теж, коли ми працюємо так сумлінно, так як кажуть, як по-божому, то ця праця теж приносить плоди овоця. А якщо людина так собі, ну, знаєте, егоїстично не раз підходить до праці, хоче мати, когось використати, ця праця не має благословіння і вона не приносить нічого. Так. Праця повинна теж бути благословінням Божим, і вона повинна, людина, на когось рівнятись. І тому святого Йосифа дуже часто бачимо, що він за станком, Пан Єзус біля нього, Матка Божа, завжди, як бачимо, в праці, навіть це свято святкуємо 1 мая, святого Йосифа робітника, теж церква ставить нам за приклад, як ми повинні працювати. І для мене особливий спосіб, який спосіб теж залишився, знаєте, батько моїм прикладом. Я, коли споминаю свого батька, то споминаю теж святого Йосифа. Я бачив теж постійно його праця. Дивіться, що характерно? 906 рік, війна, голод, холод. Два класи лікнепа скінчив, батька забрали, репресували. Це було страшно. Народився в 6-му році ще. Пережив революцію, війни, другу вітчизняну війну і так далі. І коли він йшов на поле, вів коня, то я бачив, він ніколи не сідав на коня. Він йде збоку і веде його. Все, посадить мене, нас посадить, діточок. А що? Кінь працює. Кінь працює. На пашу, з паші людина водила. Настільки в людині було цього сумління і ця праця. І я бачив, якщо батько щось брав у руки, щось робив, завжди це поблагословив, перехрестився, змолив молитву. Чи то була праця, чи косив сіно, чи вкопав город, чи орав город, чи щоб не робив дрова, бо він теж був столяром і так далі. Все завжди я бачив, як батько, до чого б не дорував, він його поблагословив. Для мене це був сьогодні приклад. Я бачив, як в своєму батьку, в своїй матері, як цю святу родину. Як вони працювали, як вони терпіли, це було терпіння. Я ще пам'ятаю Сталіна. Булочку давали дитині до 6 років. Тільки штани були нормальні, то це були тільки на свято або в неділю. А так, ну, все було, ходили з латками. Але знаєте, це було якось благословення, відчувалося благословіння Боже. Ніхто нікого не нарікав, ніхто нікого не проклинав, ніхто ні на кого не нарікав. Всі спокійно працювали, жили, любили один одного і так далі. Це була праця, то був приклад. Сьогодні о цьому нас не раз бракує нам авторитету. Авторитету. А ким може бути сьогодні авторитет в родині, як не батько, як не святий Йосиф, святі. І на їх потрібно рівнятись. І коли нам дітям переказував, я про Мойсея, я навчився від свого батька. Я не в семінарії вже, я все в семінарії, це друга справа. А на про Мойсея, в свого батька, коли він був, нас садив на коліно, великий піст помню, і розказував про Мойсея, як він вив, яка його історія, як він народився, як його мати кинула на воду, і дочка фараона знайшла. Дивіться, батько, який два класи лікнепа скінчив. Тоді не було ксьонжок і історії, як сьогодні. Йому переказував його батько, а йому його батько, і передавалась традиція.
І про Моїсея я навчився від свого батька, і коли дивився Йосу, я споминаю свого батька. Він цю історію спасіння мені розказав. А питаєш не раз, хто такий Моїсей? Молчання – знак согласія. Що згоджується? А не раз питаєш, хто такий Ісус Христос, хто такий Матінка Божа? Оту проблеми, що не всі можуть навіть відповісти на це питання. І тут бачимо, дорогі мої, яка є проблема сьогодні в нашому житті. Ми повинні сьогодні з вами усвідомити собі, якщо хочемо виховати родину, то без Бога, без Святого Письма ми не виховуємо, без традицій, без тієї історії, котра передається з покоління в покоління. Ми в костілі, коли щось почуємо, і коли ми його приносимо додому і про це розповідаємо, то родина туди живе. Я пам'ятаю, коли ми приходили з костьолу, ксьонь Щипта, коли тільки вернувся з в'язниці, 56-й рік, от сидів 10 років в в'язниці, вернувся, худенький, бідненький, Боже, це страшно було. І коли він говорив проповіді, а була амбона, то вдому завжди питали, що ксьонц говорив на проповіді. Треба було так слухати, щоб можна було відповісти, що ксьонц сказав на проповіді. І приходило додому, і перше питання було, що ксьонц сказав на казанні. Треба було щось сказати. Якщо щось не сказав, то так трошечки цей елемент ходив, а була різочка, на цьому висіла верба. І це було дуже добре лікарство. Сьогодні чогось його не використовують. І я б його з удовольствием вернув би це лікарство. І це була різочка, кожен знав. І ми були маленькі, діточка, вона була така, знаєте, як в неї трошечки так прикласти, то вона відчувається. І це був дуже добрий елемент. Ну, це мама вживала, тато не вживав цей різки. Він якось більше так словом нам. А мама то потрошечки, а ми вже знаємо, як вона вже йде до різки, то ми всі під стіл шукали, куди можна було, втікали, щоб десь вже вона нас не достала. І ви знаєте, це було добре лікарство. І такий спосіб виховувалось, передавалось з покоління в покоління. І так я бачив, як батьки приходять кожен вечір, стають на коліна. Була одна невеличка кімнатка, я хочу поділити на двоє. Оце так, коробка була, а ми тут жили п'ятеро. І так падав дощ, то все падало на нам. Мама підставляла мисочки якісь. Але ви знаєте, це пережилось це. І це передалося з покоління в покоління. І оці історії, знаєте, вони, напевно, в якийсь спосіб труднощі людина просто вимагала від себе. Кожна людина вимагала від себе. А сьогодні, як починаєш вимагати від молодої людини, дитини, то проблеми родяться. Оце проблема. Що сьогодні не раз одна дитина, і проблеми є в родині. Тому що не виховується згідно Бога. І нема благословіння. А дивіться, батько, мати колись благословили діточок своїх завжди. Я пам'ятаю, в Хмельнику, коли працював, він вже був офіцер, капітан. Ішов до праці, і якраз прийшов по коляді, мені це мене так уразило. Він прийшов, вже маленька старенька мати, встала на коліна, мати поклала руки на його і поблагословила, тому що батька вже не було, батько помер. І було благословіння Боже, яке спочивало на дітях. Хто сьогодні благословить своїх дітей, коли вони йдуть до школи? Ну, не знаю, може, добре було, це добрий звичай, бачите. І тому ви повинні оці такі добрі звичаї, святий Йосип, він є для нас прикладом як працівника, як робітника, не як егоїста для праці, а він вчив, як правильно. Він є для нас, як кажуть, він є тінню Бога, хтось дуже добре так написав. Він тут, як ми читали про Авраама в другому читанні, в який спосіб, дивіться, Авраам Богові повірив, 100% повірив Богові і вів свого сина даже на офіару, на жертву. Так само Йосип, то само його спіткало. Йому треба було так настільки повірити Господу Богу,
Ангел, який прийшов до нього, не бійся, візьми Марію собі за жінку. То, що в неї зачнеться, то буде від Духа Святого. Представте собі, якби сьогодні якомусь чоловікові сказав, що твоя жінка зачне від Духа Святого, він сказав, що ти мені розказуєш, байки? Іди від мене. Ну є такі, каже, що, каже, ну є такі трошечки з різними тими. Але бачите, наскільки людині потрібно було б це повірити. Так само й дорогі мами. Оце тут віра. Можна сказати, що віра святого Йосифа це була як віра як Абрагама. Як Абрагама. І його праця була не то егоїстична, як Каїн заздрістю вбиває Абля. Тому що не подобалось Офіара. От так і сьогодні в нашому світі, коли ми бачимо різниці вбивства, з якої причини? Казалось би, заздрість, людська заздрість, немає границь. І цього, де можемо його позбавитись, де можемо навчитись позбавитись цієї заздрості? Тільки Господа Бога. І тому Великий Піст, коли ми з вами обходимо, я думаю, що вже наступна пальмова неділя, як швидко час летить. Так що потрібно якось цей Великий Піст, щоб пережити, щоб ця атмосфера Великого Посту, не тільки в костілі, не тільки попіл, коли посипуть голову, що не їмо м'яса, ні, щоб вона передалась вдома. Вдома. А нам отак і передалось, батько завжди читав і розказував нам про Мойсея, про Ісуса Христа, цілу цю історію спасіння. Це було потрібно розказувати. І тому Великий Піст, я не раз іду з конфесіоналу, якось виходжу, приходжу до одного чоловіка, такий здоровий, міцний, каже, як ти будеш постити? А він так не знав, що сказати, каже, ойче, не буду пити 40 днів горілки, щоб теща не сварилась. Фу, я говорю, дуже добре, щоб те, що не своє, він не буде пити 40 днів горілки, він випивав. І в кінці вже піст кінчається, підходу до нього, як, браття? Він каже, ой, чи як святі хату перейшли, те, що не свариться вже, не проклинає мене, діти мене починають любити, нормальні стосунки з жінкою, диви, як тобі піст помагає. Другий приклад, стоїть хлопчик з дівчинкою підходжу, а я ти як будеш пустити? Він то, ну не знає, людина, бачите, не знає, що відповісти. Бо видно, вдома цього немає. Про це не говориться вдома. Ну не можна їсти м'ясо, не можна їсти так, як в деяких церквах. Не можна їсти ні м'яса, ні риби, ні, нічого. Ну прочитав, можна не їсти, можна вмерти з голоду теж, але можна мати злость, заздрість, ненависть. Цьому піст нікому не потрібний. Це не піст. Якщо я буду мати заздрість, злість, ненависть. Як ти будеш пустити? Куриш? Палиш цигарки? Він каже, да. А можеш не палити 40 днів? Ну, не можу. А давай з тобою домовимося, я тобі підсказку дам. 40 днів не будеш курити, не... на ці сигарети, що ти витратиш, а вони сьогодні коштують 20 чи 30 гривень, правда? Збереш за 40 днів ці гроші і на Пасху купиш для своєї дівчинки, нареченої, хто вона твоя, купиш якийсь подарок. І це буде вчинок милосердя. Диви, молитва, піст і добрі вчинки. І він каже, добре, оце подобається. Ну як там? І він зібрав там 500, 600, 700 гривнів. Замість того, щоб їх пропалити, прокурити, своє легке засорити, то він ще і купив учинок милосердя для своєї дівчинки подарок на Пасху. Вона задоволена, він задоволений, Бог задоволений і всі задоволені. Друзі, так, в різний спосіб ми сьогодні повинні виховувати молодь. То є проблема. То є проблема наша. І дивіться, цих діточок уже щораз менше, менше. Люди не дуже хочуть родити. Для чого одне-двоє, більш ні. То є нормально. От була в нас хресна дорога. Хто вас почув по радіо Марія в п'ятницю в катеді? Хто був? Хто чув ту хресну дорогу? Чули, яке свідоцтво давали, да? Яке свідоцтво жіночка давала? Вона худенька така, як пальчик. Як теж щас. Не хотіли цієї дитини. Страшно. А вона і чоловік. Все, він пішов від неї, бо вона буде родити третю дитину. А вона йому сказала так. Потім, коли він, якщо ти не хочеш бути батьком дитини, то такий чоловік мені не потрібний. І він, ви знаєте, пішов, потім подумав і вернувся. 16-річна дівчинка, яка мала родити дитину, теж, ну, сталося. Вона з Житомирської області, аж де у Пісарівка, де цей дім? Туди приїхала. Хто її підтримав?
її підтримав. Вона сказала, сусідка вже сказала, що твоя дочка носить дитину в лоні. Вона тоді її позвала, не сказала, що роби аборт, а сказала, роди, поможемо. А не раз теща свекруха каже, ви чули таке, а хто ти така? О, що ти називає, що ти, кин на букву К, чи ти све, що ти родиш цих дітей? І починається. Теща, свекруха, я б всіх їх відправив би на Луну. Як це так? Дитину забити? Ну це ненормально. І ви знаєте, це так доторкнулось, де ці свідоцтва різні, вони так доторкнулись до цього, що, а навіть про лікаря, як розказував Хмельницьку, і лікар, теж Бог якась, одна жіночка давала дуже добре свідоцтво. Ліка, приїхали, все, дитинку має родити, проблеми там такі здоров'ям і так далі. І почали молитися. І знайшовся лікар, який не сказав, що викинь, роби аборт. А підійшла лікарка, сказала, не переживай, не роби. Все буде добре, ми будемо молитися. Бачите, наскільки це залежить. Тому я хотів би в якийсь спосіб, щоб ми з вами все ж таки навчилися в своєму житті святого Йосифа стали за приклад. Повинен в кожному домі бути іконка або ікона, образ. Дуже добре, коли був образ святого Йосифа. І ж це був би, знаєте, хто б до вас зайшов, подивився, ага, Йосиф, з дитятком на руках. Це перший приклад. Перший приклад нормального чоловіка. Бо то він бере дитину в свої руки. До мене теж прийшов один жінка на 8-му місці, 8 поблагословіть, він їде в Росію заробляти гроші на 2 роки. А вона на 8-му місяці за місяць буде родити дитинку. Я не благословляю. Як, ойче, ну благословіть, я їду гроші заробляти. Тобі вони потрібні? Ну да, ну що? Ну, він один у батьків, вона одна. Невже ли вам не фатить? Не благословляю. Ідіть, подумайте добре, потім прийдете. Не подумали. Я говорю так, народиться дитинка, ти її не візьмеш в руки. Вона не почує, як б'ється батьківське серце. Ти не побачиш неї, вона не побачить, вона через 2 роки побачить свого батька. Вона буде казати його не тато, буде казати дядя. Ну десь ця дитинка скаже тато, коли 2 роки його немає. І ви знаєте, його не благословляє. І він подумав, говорю, добре. І сьогодні він залишився і вистоїть, знайди собі роботу тут, знайдеш 2-3 тисячі, живи разом, дитинка народиться, ти візьмеш на руки, ти відчуєш, як б'ється серце, і як твоє серце, це дитя, це тепло передасться. Оце. І ви знаєте, послухав, дитятко народилось, він вдома залишився. Бачите, як сьогодні люди егоїстично переходять все на матеріальні речі, на гроші. Гроші, гроші, гроші. І на цьому кінець. Як один ксьон сповідав у нас в Латвії, отець духовний розказ, сповідає, приїхав до його сповідати, каже, говори гріхи, а він каже, гроші. А ксьон каже, гріхи, говори, а він кричить, гроші, гроші, і вмер. Він позакручував банки, це вже психічно ненормально, все позакручував банки, гроші. І це як дуже добре кардинал Стефан Вишинський сказав. Люди кажуть, часто гроші, а я вам кажу, часто любов. Час – то любов. І мусимо використати час цей для любові. Слава Ісусу Христу, Пресвята Діва Марія і Святий Йосиф, обручник і опікун Пана Ісуса.